Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко і про події вівторка. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Пірнали попри карантин та 20-градусний мороз. Сьогодні християни східного обряду відзначають хрещення Господнє. Побили та порізали за 70 гривень. У Дніпрі невідомі напали на вахтерку просто у багатоповерхівці. Погорів на хабарі. У Кривому Розі Служба безпеки України затримала одного зі співробітників поліції, який вимагав від підприємців данину. Святковий лікнеп. У Дніпрі до Дня Соборності України вперше роздаватимуть історичний документ «Просто неба», а також національні прапорці. І тепер про це та інше більш детально. Пірнали попри карантин та 20-градусний мороз. Сьогодні християни східного обряду відзначають хрещення Господнє. До свята у Дніпрі зазвичай облаштовують спеціальні зони для купання та пункти обігріву. Однак цього разу заходи скасували через пандемію. Тим не менш, знайшлися екстремали, яких не зупинили ні холод, ні застереження медиків. З ними поспілкувалася наша Дар'я Пшенична. Карантин та 20-градусний мороз – не завада. Цьогоріч у Дніпрі через пандемію скасували водохресні купання, а моржів попросили залишитися вдома. Однак деякі дніпряни вирішили не зраджувати традиціям. На Монастирському острові люди самотужки пробили ополонку для купання. Олег каже, для нього пірнути в крижану воду – особливе задоволення. Емоції замечательні. У мене сьогодні ювілей, це 10-й рік, як я це роблю. Кожен рік, незважаючи на погоду, на окружаючі якісь обстоятельства, просто беру і діло. Получаю від цього колосальне удовольствие. Дуже важливо підготуватися, сходити в церкву. Морально. Найголовніше – тут моральний настрой. Морально налаштувався і Роман. Хлопець зізнається, цього року пірнає вперше. Взагалі не готувався. Ну, тільки що, поки в машині їхав, морально готувався. Ну, не чекав, якщо чесно, що настільки буде. Ну, добре. Ну, прямо зараз вже не холодно. Все класно, добре. Ще одне місце для купань в крижаній воді – на набережні біля собору Святого Іоанна Хрестителя. Тут із самого ранку усі бажаючі занурювались в ополонку та освячували воду. Господь, защититель живота моего, кого страшуся. Задля безпеки понад 300 рятувальників Дніпра у посиленому режимі контролювали ситуацію в місцях можливого скупчення людей. Кажуть, не обійшлося без інцидентів. Сьогодні вже був случай, жінці одне стало плохо. От, ну, ми занесли в церков, там, ну, їздили, зробили реанімацію, визвали скору допомогу, от, і забрали її. Аби святкове купання не призвело до погіршення здоров'я, медики радять загартовуватись та не лізти в крижану воду тим, хто має хронічні захворювання. Їм вторять і священнослужителі. Кажуть, купання в ополонці – це не церковний обряд, а народна традиція. Крещенська вода, вона має цілительні свойства. І чоловік, прибігає до цієї святої води, он получает своего рода такую необыкновенную силу, которая дает нам возможность исправиться, дает нам возможность оздоровиться. А тому, каже отець Анатолій, замість занурення краще прийти до храму, очиститися духовно, освятити воду та випити її. Дар'я Пшенична, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині підтвердили 201 новий випадок захворювання на коронавірус. В той же час недугу подолали понад 1000 жителів регіону. Про це повідомляють у обласному департаменті охорони здоров'я. Статистика незмінна, найбільше хворих у Дніпрі та Кривому Розі. В облдержадміністрації кажуть, завантаженість ліжок у госпітальних базах області 30%. Торік бюджетним коштом придбали понад 2000 кисневих концентраторів. Тому нині в госпітальних базах ліжок з підключеним киснем 3687. Загалом в Україні минулої доби майже 4 тисячі нових хворих на ковід. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов каже, МОЗ готує документи для централізованих закупівель лікарських засобів для медзакладів. При визначенні переліку лікарських засобів, що будуть централізовано закуповуватися, беруть до уваги показники їх клінічної та економічної ефективності. Привагу надають тим лікам, використання яких допоможе досягти найвищих показників для найбільшої кількості пацієнтів. Також Міністерство охорони здоров'я працює над питанням ефективних закупівель інноваційних лікарських засобів.
Зима – це не лише білий сніг і скрипучий мороз, а й ожеледиця. Особливо вона змушує бути уважними пішоходів, адже коли під ногами слизько, ризик падіння високий. Як уникнути травмування під час ожеледиці і що робити, якщо не встояли на ногах? Далі в сюжеті. Слизькі тротуари та лід під шаром снігу – все це пастки для перехожих. У таких місцях є ризик отримати вивихи, травми та перелами. У Кам'янському через ожеледицю кількість травмованих за останній тиждень збільшилася, каже медичний директор з ортопеди травматологічної допомоги Олександр Громов. По статистиці перебільшує травма нижніх кінцівок. Це травма з переломами кісточок, гомілково-ступеневого суглобу та переломів гомілки. Також дуже багато травм з переломом променевої кістки. Це травма, коли людина падає, і вона падає на руку і ламає променеву кістку. У відділенні травматології міської лікарні швидкої меддопомоги у кожного пацієнта своя історія. Вдома упав. Порожок і скользка перелом. Я коли йшов від друга, я підскознувся на льду. Низька температура за вікном може стати і причиною обмороження. Лікарі зазначають, найчастіше страждають периферійні частини тіла – пальці ніг та рук, а також ніс, вуха та щоки. Обмороження отримують і люди, які живуть на вулиці, але і багато зараз звертається людей, яким є де жити, але вони працюють, вони кудись ходять. Бувають рибаки, які на рибалці собі щось відморозили. Тому треба бути дуже обережними. Якщо великі температури, поменше знаходитися на вулиці і тепло одягатися. У Кам'янському за зимовий сезон медики надають допомогу сотням громадян, які падають на льоду. Тож нагадують правила безпеки при ожеледиці. Не варто поспішати. Що повільніше йдете, то менше ризик впасти. Не тримайте руки в кишенях. Присядьте, якщо відчуваєте, що втрачаєте рівновагу. Це допоможе втриматися на ногах. Сконцентруйтеся, коли переходите дорогу. Гальмівний шлях при ожеледиці збільшується. І не взувайте чоботи на підборах. Ідеальний варіант – зручне взуття з рельєфною підошвою. Юлія Вілінська, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Святковий лікнеп у Дніпрі до Дня Соборності України вперше роздаватимуть історичний документ «Просто неба», а також національні прапорці. Таку акцію 22 січня ініціює Департамент гуманітарної політики міської ради разом з Молодіжною радою Дніпра. Акт з луки матиме вид невеличких стилізованих під старовину листівок, схожих на історичний документ, який об'єднав у 1919 році українські землі. Випустили їх накладом у 1000 примірників. Історію в мініатюрі роздаватимуть волонтери по всіх районах міста, всього на 10 локаціях. Будуть хлопці і дівчата саме такі примірники акту з луки поширювати. Єдине, що вони будуть меншого формату, вони будуть формату А5. Так. І я вважаю, що кожен, хто їх отримає, має прочитати, поширити в свої соціальні мережі, щоб також могли прочитати про акт з луки і тим самим трішечки більше дізнатись про історію нашої країни. Може приєднатися молодь, але враховуючи карантинні норми, враховуючи ситуацію, яка зараз в країні, ми для цього і пішли в райони міста, для цього ми майже в усіх куточках міста будемо роздавати копії акт з луки. Також символічно ми до кожного акту з луки будемо дарувати людям прапорець України. Чотириколісні помічники. Дніпровський полк охорони громадського порядку імені Олександра Радієвського отримав поповнення автопарку. Це 7 новеньких фордів, оснащених сучасними засобами зв'язку. Віднині вони стануть у пригоді патрулям, які щоденно виходять у рейди. Правоохоронці кажуть, це пришвидшить їхню роботу. У перший рейд на нових автівках з нацгвардійцями відправилися й журналісти «Відкритого». На годиннику 16:00, це значить зовсім скоро, у наряд відправиться сотня нацгвардійців. Вільно! Вільно! Пане полковнику, начальник військового наряду, солдат Новіков. Патрульний солдат Шевкай. Патрульний солдат Гаврилю. У черговий рейд правоохоронці вирушать на цих новеньких автобусах. Їх полк отримав перед Новим роком. Такий собі подарунок під ялинку, який дозволить патрулювати вулиці Дніпра якісніше та оперативніше. Даний автомобіль оснащений цифровими радіостанціями, бортовими комп'ютерами. Якщо я перед цим сказав,
зміна в оперативній обстановці. Наприклад, ми виконуємо службу в одному районі, а в другому районі якийсь трапляється злочин, значить військові наряди сідають цей спеціальний автомобіль і мобільно вирушають до зазначеного місця. І ось нацгвардійці виїжджають на патрулювання. Одна з автівок прямує на проспект Петра Калнишевського. Там командир ділить бійців на трійки, у кожної своя зона відповідальності. Маршрут здійснити від вулиці Калинової до Богдана Хмельницького. Протягом наших 500 метрів звернути увагу на зупинки транспортного засобу. Велике скучення людей. Окрім того, щоб на вулицях панував порядок у період локдауну, каже нацгвардієць Борис, звертають увагу й на дотримання маскового режиму. Ми звертаємо увагу на дотримання карантинних заходів, щоб всі громадяни знаходились в масках, правильно їх носили. Патруль триває 6 годин. Ми звертаємо увагу на порушення громадського порядку будь-якого. Це як розпиття алкогольних напоїв у неположених місцях, паління, вживання наркотиків. Ситуації бувають різні, і в них треба бути мобільним, аби прийти на допомогу людям. Для цього у мікроавтобусах є все необхідне, каже водій Олександр Конашенко. Рація, зв'язуємося з патрулем, є рація, є навісні світові маячки, також ми управляємо з салону автомобіля. Зв'язок набагато краще став з цією рацією. І вона портативно стоїть на панелі автомобіля. Да, а не носимо її з боку. Крім того, машини оснащені бортовими комп'ютерами, відеореєстраторами, світлоакустичними панелями, сигнально-гучномовними пристроями, а також захисними решітками лобового скла, вікон та силовим бампером. Різниця між МАЗами, на яких їздили в рейди раніше, і стрімкими Фордами, кажуть нацгвардійці, відчутна. Є такі вулиці, де транспорт не проходить, а даний автомобіль дозволяє швидше і зручніше виконати поставлене завдання і прибути на місце на допомогу громадянам. У 2020-му до допомоги українським нацгвардійцям закупили майже 6 десятків чотириколісних помічників. Окрім Дніпропетровщини, це Одеська, Львівська, Харківська області, а також Київ. Руслана Козиряцька, Олександр Вернигоров, «Пен'юз», телеканал «Відкритий». У рамках благодійної акції «Турбота для кожного» молодіжна рада Дніпра зібрала кошти для новонароджених дітей, яких покинули батьки. Усього 3 тисячі гривень. Гроші витратили на речі першої необхідності – підгузки, засоби гігієни та дитяче харчування. Організатори акції сподіваються, таким чином зможуть не тільки допомогти врятувати життя малечі, а й привернути увагу суспільства до проблеми покинутих дітей. Тут головне не то, что мы принесли, сколько мы принесли этих подарков, этих средств ухода, питания и так далее, а что мы это сделали, что мы собрали, что мы проговорили, что дети сами собрали эти средства, что дети сами купили это питание, эти средства ухода. То есть они остались неравнодушными к этой проблеме. Вот это самое главное. Погорів на хабарі. У Кривому Розі Служба безпеки України затримала одного з керівників патрульної поліції. Чоловік, користуючись службовим становищем, щомісячно збирав данину від місцевого приватного автоперевізника. Натомість обіцяв не перешкоджати бізнесу, закривати очі на порушення правил дорожнього руху та карантинних обмежень. Нині поліціянту повідомлено про підозру, вирішується питання щодо запобіжного заходу. Правоохоронці затримали поліцейського згідно зі статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України у передмісті Дніпра під час отримання 20 тисяч хабара. Замість весілля – похорон. У Дніпрі чоловік, демонструючи рушницю куму, поцілив у свою кохану. У жінки не було жодних шансів, сказали медики, які приїхали на виклик. Смерть була миттєвою. 37-річна Тетяна загинула на очах двох своїх маленьких дітей. Чоловік переконує, вбив кохану випадково. Утім, поліціянти не поспішають називати це нещасним випадком. Подробиці жахливої трагедії далі в сюжеті. Моторошне вбивство сталося ось в цій багатоповерхівці Дніпра по вулиці Янтарній. Пані Людмила каже, не скоро оговтається від кривавої сімейної драми, що розігралася у квартирі навпроти. Медики, які приїхали на виклик, уже нічим не могли допомогти постраждалій жінці. Смотрю, вискочив младшенький і кричить там. Бабушка, спасі маму, бабушка, спасі маму. Я в кухню, вона лежить на полу, а он над ней. Я что такое?
врачам, що ви стоїте, вони кажуть, наверное, смерть. Сусідка розповідає, підлога у квартирі була залита кров'ю 37-річної Тетяни. Вона жила там зі своїми двома дітьми та 44-річним Дмитром. Жінку на очах малюків застрелив коханий чоловік. Хизуючись перед знайомим рушницею, він поцілив жінці прямо в живіт. Поліцію, яку на місце трагедії викликали медики, переконував, вистрілив у кохану випадково. Чоловік демонстрував свою рушницю мисливсько-приятелеві. Направив її в бік своєї співмешканки і з необережності, як він зазначає, здійснив постріл. Внаслідок вогнепального поранення жінка померла. Зараз триває досудове розслідування. Сусіди приголомшені трагедією, кажуть, Тетяна та Дмитро давно жили разом і виховували дітей жінки. Вона працювала дитячим інструктором з плавання, а її співмешканець – начальником охорони. Ніяких ні зесів, ні сор, ні драк, нічого не було. Він свою жену першу похоронив 4 роки назад, у нього опухоль мозку була, а втора – от нещасний випадок. Ну, він її дуже любив. Він з нею обходився дуже вежливо, красиво. За кілька місяців пара планувала весілля. Тепер буде похорон, а нареченого замість Раксу чекає в'язниця. Його постріл слідчі кваліфікували як навмисний злочин, хоч чоловік і твердить – вбив з необережності. Це з його слів. Зараз поліцейські призначили ряд експертиз, будуть проведені відповідні слідчі дії, після чого матеріал буде скерований до суду. Чоловіка затримано. За роковий постріл, що забрав життя жінки, чоловікові світить до 15 років тюрми. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Однорічний хлопчик загинув у пожежі в Павлограді. Надзвичайна ситуація сталася у приватному будинку. Батьки дитини встигли залишити палаючу будівлю. До прибуття пожежно-рятувальних підрозділів сусіди винесли з дому і 4-річного хлопчика. Ще одного малюка врятувати не вдалося. Пожежники виявили його цілу в одній з кімнат. Нині рятувальники встановлюють причину загоряння. Ті масштаби пожежі, які були виявлені на момент прибуття нашої підлоги, свідчать про те, що досить пізно був здійснений виклик, це з одної сторони. А з іншої, коли ми почали спілкуватися, наші працівники почали спілкуватися із одних із мешканців цього будинку, з його слів, в цьому домі пічне опалення і пічка загасла. І він використав легкозамисну речовину для того, щоб цю піч розтопити. Побив та порізав за 70 гривень. У Дніпрі на вулиці Янгеля чоловік намагався пограбувати квартиру, а потім ще й скоїв розбійний напад на 76-річну консьєржку в сусідньому будинку. Мешканці припускають, хотів відняти у старенької хоч скільки грошей. Зловмисника вдалося затримати поліціянтам, однак у постраждалої різана травма обличчя та забої. Подробиці знають наші журналісти. Колеги Валентина Анатоліївни, що працює в багатоповерхівці консьєржкою, досі не можуть відійти від шоку. Навіть відмити всі сліди від нічного нападу у під'їзді ще не встигли. Журнал, який ми записуємо, посетителі. Ну, от такий от в крові було. Тут все було в крові. Чуть-чуть осталось, ну вже помили. Про інцидент, що стався близько першої ночі, нагадують і бурі плями біля входу в будинок на вулиці Янгеля. 76-річна жінка якраз чергувала і, ймовірно, наводила лад у парадному, припускають мешканці будинку. Скоріше всього, вона, під'їзд був відкритий, вона, видно, або убирала, тому що дежурні миють перший етаж, крильцо чистять, мусор виносять. І, видно, він от цим моментом використався і влетів сюди. Скоріше всього, це так було. Тому що, я думаю, незнайомого б вона б не відкрила і не пустила. Нападник взявся бити стареньку всім, що попало під руку. В хід пішли і електричний чайник, і ніж, який лежав на столі. Все це через якихось 70 гривень. Заскочив, требував гроші. Ну, вона віддала свої гроші. Ударив в спину, порізав щоку, лице порізав. Побили у дежурний чайник. А забіг у цей будинок чоловік, так би мовити, по дорозі. Бо в сусідньому домі намагався пограбувати квартиру на першому поверсі. Проте не вдало. Господарі були вдома, і все, що встиг хуліган, каже власниця помешкання Ольга, це вибити скло у прибудові. З боку пристройства він розбив вікно. Визвали поліцію, визвали охрану, коли всі приїхали, і потім вони услышали крики, побачили, як він виходить.
і ну, задержали. Нападником нині займаються слідчі. Порушено кримінальне провадження за статтею «Розбій». Підозрюваному загрожує до 7 років за ґратами. Жінці відразу викликали швидку допомогу і даного громадянина затримали, доставили до Чечелівського відділку поліції. Наразі вже слідчий з ним працює. Побиту та порізану потерпілу передали медикам, де жінці навіть довелося накладати шви. Нині Валентина Анатоліївна вже вдома, загоює рани, кажуть її колеги. Мешканці багатоповерхівки збирають кошти на її лікування. Руслана Козиряцька, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Полум'я приборкали, загиблих та постраждалих немає. Повідомлення про займання у храмі Феодосія Чернігівського Української православної церкви Московського патріархату надійшло до служби порятунку на початку 14-ї. Палали дерев'яні конструкції та дах будівлі. Вогонь розповсюдився на площу в майже 800 квадратних метрів. Через деякий час провалився один з куполів церкви. 35 рятувальників та 6 пожежних машин боролися з вогнем понад 3,5 години. Із січня цього року в Україні змінилась процедура призначення субсидії. Зокрема, розширилося коло людей, які можуть її оформити. Серед них і ті, хто отримали житлову спадщину та закордонні заробітчани, які працевлаштовані офіційно. При призначенні субсидії враховується не опалювальна площа житла, а загальна. Вона не має перевищувати 130 квадратних метрів для квартири, 230 квадратних метрів для індивідуальних будинків. Розмір субсидії, як і раніше, залежатиме від середньомісячного прибутку родини. Підвищуються тарифи в нас 1 січня і так само автоматично перераховується житлова субсидія і розмір її за наявності незмінних умов, як то дохід, як то кількість зареєстрованих. Ну, нічого, да, в сім'ях же ж не міняється в зв'язку з підвищенням цін та тарифів на комунальні послуги, тому розмір субсидії збільшується, але по кожному домоволодінню окремо розраховується, тому сума збільшення різна. Балансують між потребами ринку та борговими зобов'язаннями. Фінансовий директор «Дніпропетровськгазу» розповів, як формується тариф для населення. Каже, 30% ціни – це виробничі втрати газу, 60% – зарплата співробітників. Фахівців у компанії чимало, бо газова мережа досить розгалужена, її треба обслуговувати. 10% – це витрати на електрику, пальне, послуги, газотранспортної мережі та охорону праці. Формування тарифу, переконує, досить прозоре. На 2021 рік регулятор встановив ціну за 1000 метрів кубічних газу 5850 гривень. На біржі вартість блакитного палива вища в рази, отже підприємство відчуває певні труднощі з отриманням газу і ще має борги. За рахунок того, що з 16 по 1 січня 2020 року наше підприємство діяло по тарифах, котрі були суттєво нижчі, ніж економічно обґрунтовані, на поточний момент утворилась дуже велика цифра по боргах. 2 мільярд 324 мільйони. При цьому наше підприємство так само винно, але вже меншу цифру, нашим постачальникам НАКу і Трансгазу. Відповідно, ми постійно піднімаємо питання списання цієї цифри або включення її в тариф. Дніпропетровськгаз розпочав поетапне обмеження блакитного палива для підприємства «Дніпроазот». Це хімічний завод, що має стратегічне значення для економіки та безпеки України. Воно вже кілька місяців не платить за доставку блакитного палива, кажуть у прес-службі газорозподільної компанії. 12 січня підприємство повідомили, що воно має самостійно припинити споживання газу. Та коли газовики прийшли з перевіркою, ніхто з представників «Дніпроазоту» до них не вийшов. На підприємстві-боржнику ситуацію ніхто не коментує. Компанія не виконує свої договірні зобов'язання і не платить за послугу розподілу природного газу. На сьогоднішній момент заборгованість складає 200 мільйонів гривень. Минулого тижня акціонерне товариство «Дніпропетровськгаз» направило письмове повідомлення про те, що «Дніпроазот» повинен самостійно припинити споживання природного газу.
Футболісти заспівали хором. Такий незвичний метод підготовки запровадили наставники футбольного клубу СК «Дніпро-1» на тренувальному зборі в Туреччині. Тепер команда, що зазнала поразки у спарингу, виконує пісню під час вечері. Таке оригінальне покарання виявилося дуже кумедним для гравців. На думку тренерів, воно урізноманітнює тренувальний процес і додає стимулу у підготовці футболістів. І такою була остання інформація випуску. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!